Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі на вулиці Макаренка 2 стався вибух. Близько 16-ї години на лінію 102 поступило повідомлення про вибух на вулиці Макаренка в місті Тернополі. З 1 січня до аптек можна повертати лікарські засоби та медичні вироби. Як вони неякісні, звісно, добре. Сьогодні у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді розпочався зимовий IT-табір. Розвиває те, що ти зможеш програмувати, тобто будеш знати деякі коди вже з мови програмування. Одна людина загинула та двоє травмувалися внаслідок вибуху в будинку на вулиці Макаренка 2 у Тернополі. Повідомлення про вибух гранати надійшло на лінію обласного управління з питань цивільного захисту населення о 15 годині 20 хвилин. Про це нам повідомив оперативний черговий цього управління Ярослав Скалецький. Зовні будинок не ушкоджений, сусідні квартири теж. Про це повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, охоронці порушили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України – раптова смерть під час нещасного випадку. Детальніше у сюжеті. Це будинок на вулиці Макаренка, 2. Зараз ви бачите кадри кімнати, де стався вибух. За словами заступника начальника відділу комунікації Національної поліції в Тернопільській області Андрія Василика, у квартирі знаходиться загиблий. Двох травмованих доправили до лікарні. Близько 16-ї години на лінію 102 поступило повідомлення про вибух на вулиці Макаренка в місті Тернополі. Одразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група вибухотехніки. Коли поліцейські зайшли в кімнату, то виявили загиблого чоловіка. Поруч з ним двоє чоловік поранених. Одразу були викликані медики, які двох поранених осіб доправили до лікувального закладу. Попередньо можемо сказати, що власник квартири повідомив, що людина, яка загинула, це його сусід, який до нього прийшов. Вони разом дивилися телевізор, їх було четверо в квартирі. Розпивали спиртні напої. Цей сусід вихвалявся, що має вибуховий пристрій. В результаті необережного поводження відбувся вибух. В результаті людина загинула. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини даного факту. Вибухотехнік обстежили під'їзд, обстежили всі прилеглу територію на предмет виявлення будь-яких інших вибухонебезпечних предметів. Ніяких загроз для інших людей чи мешканців даного житлового будинку немає. Сусіди, які живуть поряд, від коментарів відмовилися. Віталій і Марія Порохонько живуть на 5-му поверсі. Мабуть, десь біля 15:00 почули дуже такий сильний хлопок, де буквально підлога затремтіла. Я виглянув вікно, нічого не побачив. Ну, зрозумів, що це щось досить серйозне. Після того, десь через годину часу, сусідка постукала в двері, сказала, що поліція приїхала, пожарна і так далі. Там я чув версію, що це телевізор взривався, хоча я особисто щось не вірю. Я думаю, що це щось більше. Ми не знайомі з ним. Ми не знайомі, казали мужчина, мужчина там проживає. Але я з ним особисто не знайома була, і я не можу сказати з цього приводу нічого. Тільки те, що вибух чула, і здивовано було, коли почали говорити, що це ніби телевізор. Це обласна університетська лікарня. Сюди доправили двоє травмованих. Начальник слідчого відділу Тернополя Богдан Гульман, який перебував у лікарні, повідомив, що допоки тривають слідчі дії, медики не коментуватимуть. Проводиться розслідування таємниці досудового слідства. У нас на ЮРДР, хлопці. Ну що ви починаєте? Там є якась публічна інформація. Все то ж можемо сказати. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. Начальник слідчого відділу Тернополя Богдан Гульман повідомив нашому кореспондентові, що за результатами слідчих дій дасть коментар завтра. На місці вибуху також працювали пожежники управління державної служби із надзвичайних ситуацій. Речник цієї установи Сергій Данілін від коментарів відмовився, повідомивши, що це справа поліції.
69 408 пенсіонерів області з 4 січня отримуватимуть більшу мінімальну пенсію. Про це сьогодні нам повідомив заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в області Володимир Івахов. Зміни у пенсійних виплатах стосуються пенсіонерів, які старші за 65 років і мають трудовий стаж від 30 років жінки та 35 років чоловіки. Підвищення становитиме 172 гривні. Для цієї категорії громадян законодавством передбачено, що мінімальний розмір їхньої пенсії за віком встановлюється у розмірі 40% від мінімальної заробітної плати. Фактично збільшення відбулося на 12% до 4173 гривень. Виходячи з цього, органи пенсійного фонду здійснили перерахунок пенсій більше 69 тисячам осіб. З них фактично збільшення розміру пенсії відбулося для більш ніж 67 тисяч. Знову ж таки, збільшення мінімального розміру пенсії порівняно з іншими категоріями пенсіонерів становить 172 гривні. Відповідно, мінімальний розмір пенсії для цієї категорії осіб становитиме 1669 гривень 20 копійок. Відповідно, додаткова потреба в коштах для забезпечення виплати пенсії в підвищених розмірах становить 10,8 мільйона гривень. Також 7100 військових пенсіонерів та пенсіонерів органів внутрішніх справ області, яким пенсія була призначена до 1 березня 2018 року, отримають пенсії у збільшеному розмірі в середньому на 685 гривень, каже Володимир Івахов. Для пенсіонерів військових, колишніх міліціонерів, а також інших працівників силових структур і відомств, а також членів їхніх сімей в збільшеному розмірі. В цьому році, знову ж таки, пенсійні виплати для них будуть збільшені. Розмір збільшення становитиме близько 680 гривень. Ну, знову ж таки, в кожному індивідуальному випадку цей розмір буде різний, але в середньому це близько 680 гривень на місяць. Пенсії за цими перерахунками люди можуть отримати з 4 до 25 січня, зазначив Володимир Івахов. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини. З 1 січня у Тернополі зросла вартість холодної води. Для мешканців багатоквартирних будинків один кубометр води коштуватиме 16 гривень 42 копійки і для приватного сектору 15 гривень 84 копійки. Про це нам сьогодні повідомив начальник планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. Основними причинами, які вплинули на ріст тарифів, це є зміна вартості електроенергії. У зв'язку з тим, що вступив в дію закон про ринок електричної енергії, для нас суттєво змінилася ціна за 1 кВт-годину. Якщо зараз в діючих тарифах нас закладено 2 гривні 82 копійки, то з 1 січня вартість вже становить 3 гривні 26 копійок. Тобто зростання 14%, але більше 40 копійок серйозно вплине на здатність підприємства виконувати свої зобов'язання. За словами начальника планово-економічного відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимира Водовоза, в Тернополі зареєстровано біля 100 тисяч абонентів. Останнє підвищення на холодну воду було 14 жовтня 2018 року. Тоді тариф зріс з 12 гривень 14 копійок до 14 гривень 26 копійок для жителів приватного сектору та з 12 гривень 62 копійок до 14 гривень 86 копійок для тернополян, які проживають у багатоквартирних будинках. Також з 1 січня зросла вартість аварійного обслуговування з 1 гривні 84 копійок до 4 гривень 40 копійок. За словами Володимира Водовоза, це пов'язано з підвищенням цін на матеріали, які використовує аварійна служба. З 1 січня вартість теплопостачання та гарячої води у Тернополі не змінилась. Про це сьогодні повідомив речник комунального підприємства «Тернопільтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Він пояснює, рішення прийняті Національною комісією, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг 10 та 11 грудня 2018 року, не впливають на комунальні послуги у Тернополі, адже ціни встановлює міська рада. Піднімали ціни на гарячу воду та теплопостачання у Тернополі 5 листопада 2018 року, після підняття ціни на газ на 23% 1 листопада. У місті Тернополі підняття ціни на теплову енергію відбулося 5 листопада 2018 року.
ця ціна змінилася до по лічильнику, якщо рахувати, змінилася до 1746 гривень 82 копійки і по метру квадратному, якщо йде нарахування, це 42 гривні 24 копійки. До 5 листопада було, ну, не пам'ятаю достеменно, по метру квадратний, за метр квадратний була оплата 30 гривень 52 копійки, а по лічильнику розрахунок це було в межах 1200 щось 40 гривень. На сьогоднішній день ведеться мова про те, що в Україні з 1 січня підняли ціну на теплову енергію. Це Тернополя не стосується, тому що піднімали в 10 населених пунктах, в тих обласних центрах, в областях, які є підписантами Національної комісії по регулюванню енергетики і комунальних послуг. Так що до Тернополя це не має ніяких стосунків. У нас залишається ціна така, як з 5 листопада була піднята. Підняли ціну на 5 листопада, тому що відповідно піднялася ціна на природний газ. З 1 січня до аптек можна повертати лікарські засоби та медичні вироби, повідомила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун. Для цього необхідно підтвердити факт їхньої неналежної якості. Подробиці у сюжеті. Марія Рибачок прийшла до аптеки за медпрепаратами від аритмії. Бували випадки, коли хотіла повернути ліки. Було таке, що у другій аптеці дешевше були ліки, а тут дуже задорого було. То я спитала дії, чи можна, кажу, вам видати ті ліки, а купити там, як сказав, що ліки не повертаються. Якщо вони неякісні, звісно, добре, чи провірити. Марія Митохір про повернення неякісних ліків чула. Чи користуватиметься цим правом, не знає. Ви знаєте, я живу в селі, мені то в тому місті, то може там більше звернутися в амбулаторію, то мені з села їхати. Завідувачка тернопільської аптеки номер 168 Ірина Сусла каже, у неї не було випадків, щоб люди хотіли повернути ліки. Ми здійснюємо відпуск згідно законодавства. Тобто рецептурні препарати здійснюються по рецепту лікаря, що лікар призначив, те ми відпустили, а безрецептурні також за узгодженням пацієнта чи клієнта. На думку завідувачки аптеки Христини Беднарської, люди самі створюють проблеми, бо займаються самолікуванням. Дуже часто, наприклад, навіть мої сусіди, прочитавши в соцмережах, що ліки можна буде повертати, радіють і кажуть, все, ми будемо повертати ліки. На мою думку, це також неправильно, тому що в Європі за кордоном ви ліки не повернете, але ви їх і не придбаєте без рецепта. Якщо б була рецептура, лікар освічений, лікар має досвід, він зробив діагностику, поставив діагноз, призначив лікування. І тоді б не було потреби повернення ліків, тому що люди б не займалися самолікуванням. Висновок щодо неналежної якості медичних препаратів підтверджує лабораторія Держлікслужби з лікарських засобів. Які методи ми робимо? Це, можна так узагальнюючи сказати, це починаємо з загального огляду упаковки, потім маркування і пізніше, якщо детальніше, ми далі детальніше. Це перша теза. Коли ми виявляємо цей лікарський засіб, що він є не зареєстрований або неналежної якості, ми повідомляємо Державну службу лікарських засобів України, яка дає розпорядження про заборону. І тоді заборона діє на весь, на всю територію України. Що має робити споживач, пацієнт, що йому побажав? В першу чергу, він коли приходить в аптеку, він в першу чергу повинен взяти чек. Оце вже називається цивільно-правовий договір. Він бере цей чек, бере цей сертифікат, бере лікарський засіб, йде до нас, пише заяву, ми оформляємо цю заяву і починаються наші дії. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Торік Держслужба з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Тернопільській області зареєструвала 10 звернень з приводу повернення ліків, повідомив Тарас Пронів. Зазначу, постановою Кабміну в 1994 році лікарські препарати та засоби були внесені до реєстру таких, що не підлягають обміну. Повернення знову буде можливим завдяки законодавчим змінам, які почали діяти з 1 січня 2019 року. Саме з цього часу набув чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів України щодо покращення адміністрування та перегляду ставок окремих податків і зборів, який, зокрема, вносить зміни до вимог споживача щодо лікарських засобів і виробів медичного призначення.
Упродовж місяця триватиме судово-медична експертиза зразків тканин, вилучених при розтині тіла Дарини Демчук, учениці 6 класу Бариської школи, яка померла 28 грудня в школі. Заступник начальника Тернопільського обласного бюро судово-медичної експертизи Олександр Кривець повідомив, що дослідження розпочали 29 грудня. Судово-медична експертиза неповнолітньої, проведений розтин тіла, а надалі проводяться необхідні додаткові дослідження. Зокрема, гістологічне дослідження, тобто мікроскопія органів тканин, і токсикологічні дослідження, імунологічні і тому подібне. По завершенню всіх результатів буде складений висновок експерта, який буде виданий на руки особі, яка призначила експертизу, в даному випадку слідчий Бучицького відділення поліції Управління Національної поліції Тернопільської області. Зазначу, учениця 6 класу Бариської школи Бучицького району померла на новорічному святкуванні 28 грудня. За результатами паталогоанатомічного розтину причина смерті – гостра серцева недостатність, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, за фактом смерті у Бучицькому відділенні поліції відкрили кримінальне провадження. Інформацію про цю подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наші кореспонденти, з'ясовуючи обставини смерті дівчинки, 31 грудня побували у Бучачі та Бариші. Також сьогодні телефоном записали ще двох 11-класників – свідків події. Це третя підстанція Чортківської швидкої допомоги у Бучачі. Диспетчер Володимир Нетреб'як показує журнал викликів. Ми з'ясовуємо, що 28 грудня виклик зафіксували о 16:27. Телефонувала вчителька. Лікар швидкої допомоги Михайло Пилипів розповів, що виїхав за хвилину після повідомлення диспетчера. 17:00 я бачу ту дитину в машині сільська медицина. Було темно в тій машині, там нічого не видно. Я кажу, давайте дитину на нас в швидку допомогу. Поставили дитину, я подивився, вона вже мала всі ознаки біологічної смерті. Це дорога на Бариш. Лікар швидкої допомоги Михайло Пилипів сказав, що шлях з отакими вибоїнами подолали за півгодини. Директорка Бариської школи Лариса Ільницька розказує, новорічну програму 11-класники розпочали близько 4-ї. Учні 11-го класу проводили конкурси і бажаючих запросили на сцену. Даринка вискочила, бігла сюди, через по сходинках вибігла на сцену. І долі секунди вона не встигла навіть повернутися і впала на сцені. Почали піднімати її дівчатка, ведучі ті, що там були, а потім підбіг учитель, який був присутній, і один з батьків. За словами шкільної медсестри, спершу дитині надавали допомогу в коридорі. Ми дали нашатирний, дівчинка не реагувала, тоді ми вкололи кордіамін, підшкірну і дексаметазон. І за той час приїхала, ми хотіли ще глюкозою з аскорбінкою вколоти, але була медсестра ще зі мною з лікарні, ми вже не могли вени знайти вколоти, і за той час приїхала сільська швидка, і ми поїхали на зустріч, би не втрачати часу. Це сільська амбулаторія і Бариське геріатричне відділення. Вони розташовані в одній будівлі. Коли у школі знепритомніла дівчинка, в амбулаторії медичного персоналу вже не було. В п'ятницю працювали до 16-ї. В геріатричному відділенні чергувала медсестра. Малий зразу до мене подзвонив мій, бо він там був, він 9-му класі вчиться. Я взяла, зімліла дитина, що дитині погано. Взяла, що необхідно. Нещатирний, корвалменко, вартап, валідол, вату, і я побігла. Допомагала медсестрі надавати допомогу. Пульса не чула, тиску не чула. Сімейний лікар Оксана Юшкалюк розповідає, що коли сталося нещастя, була у Бучачі за викликом пацієнта. За її словами, Даринка Демчук щороку проходила медичне обстеження і була здорова. Лише цьогоріч почала скаржитись на біль у п'ятках. З сім'єю договір не заключений в мене, але медогляд дитини проводився. Що я можу сказати, дитина була в основній групі фізкультурній, а з 24 жовтня дитина переведена в спецгрупу для занять фізкультури.
діагноз остеохондропатія, хвороба Хохлунда-Шинца. Це є захворювання кісткове, кісткового апарату. 11-класниця Оксана Стецько була у залі, коли дівчинка знепритомніла. Виступ наш закінчився, далі просто пішли конкурси і Дар'янку закликали. Вона собі пішла, просто вийшла на сцену. Ми там дивилися спокійно, ну, кого ще виберу. Просто так всі обертаємось, вона вже лежить. Ми думали, що просто впала і щось зашпортилась чи що, але ні, нічого. І зразу винесли на двір, почали її там всі збігатись, допомагати їй. Мій класний керівник, там ще пару вчителів було, та й діти, тато. А шкільна медсестричка коли прийшла? А пізніше вже. У селі ми перестріли однокласницю Даринки, Яну Черемшинську. Дарина була все веселою, вона цілий час з нами все гралася, всюди ходила. Її ніколи нічого не боліло, вона ніколи не плакала. Дівчинка згадала, що якось Дарина уже знепритомніла в церкві. Мама Даринки, Галина, пояснила, що у церкві дівчина знепритомніла від хвилювання, бо вперше тримала фани. Мати каже, вона була здорова, не скаржилася на головні болі і на серце. Лише почали турбувати п'ятки. Я лікувала дитину на п'яточки і виправляла її поставу. Все. То якби в дитини було якесь серйозне захворювання, я би її лікувала п'яточки, а лишила серце без догляду. Галина Демчук розповідає, коли сталася трагедія, була на Хмельниччині. Їй телефонували діти зі школи, і з їх слів мати описує ситуацію. Мені подзвонила її однокласниця і плачучи сказала, що тітя Галя, ми не можемо вашу Дар'янку привезти до пам'яті, бо вона впала в обморок. Я кажу, хто є коло вас? Нікого нема. Я кажу, як нема? Вчителі де? Нема нікого, я не знаю, там за ними побігли. Мені дуже дивно і обурливо, що ніхто з вчителів до мене не подзвонив і не сказав. Їй просто треба було надати першу невідкладну і все. І все, вони її водою обливали, на вулицю виносили. Діти бігали в аптеку по ліки, діти бігали в геріатричний центр по медсестру. Мені дитини ніхто не верне, але і поплюжити її я не дам. Я не хочу, щоб на її смерті хтось робив собі такі благородства, що вони спасали. Вони не спасали, вони хай правду скажуть, вони спасали, але тоді, коли вже не було кого спасати. Тоді, коли вже дитина була, наступила клінічна смерть, вона вже синя була. Учениця 11 класу Домініка Берут з телефоном розповідає, як усе сталося. Почався концерт на 4-ту годину, так як ми запланували. Хоч, ну там трошки діти швидше прийшли. Ну, ми трошки повиступали і почався конкурс. Ми викликали дівчинку. Тут десь було 15 по 4-тій. Дівчинка вийшла на сцену і почула удар. Вона впала. Підбігла я зі своєю другою однокласницею. Ми її почали підносити. Ми крикнули, прибіг зразу мій класний керівник і ще одна, що там сиділа, здивилася на концерт вчителька. І одної однокласниці були батьки. Вони теж підбігли, почали вчителі рятувати їх, і розтиснув класний керівник мій Ігор Степанович зуби і винесли її на двір на свіже повітря. Там поклали її на лавку, прибігла вже Світлана Степанівна, прибігла в лікарні медсестра. І почала давати її на штирний спірт, але вона ж не реагувала. Ну і в тому вже дуже багато прибігали вчителів. І директорка вже наша прибігла, медсестра та Лариса Анатоліна, медсестра наша, почали вже занесли її за степину в коридор. Ну це може було вже пів п'ята. Занесли її в коридор, почали її там руки, ноги терти, штучне дихання робити, слухали пульс. Я пам'ятаю, що казали, що пульсу нема. Серце вже ледь-ледь билося, але казали, що б'ється. І потім, коротше, я чула, що дзвонили до швидкої, вже там третій раз, Бучицької. Вони казали, що вже їдуть, і вони зрозуміли, що довго чекати. Позвонили до нашої Барицької швидкої, вона дуже швидко приїхала, зразу після дзвінка. Шофер швидкої взяв її на руки і поклав машину. І сіла Надія Михайлівна, і сіла медсестра, і вони поїхали. Ну, хвилин, може, 10 пройшло, і там недовго, ну, дуже скоро. Ми зайшли всередину назад в школу, і нам подзвонили, що дівчинка мертва. Мати показує довідку від судмедексперта, яку її видали після розтину тіла дівчинки. У ній попередня причина смерті – гостра серцева недостатність. Галина очікує остаточних результатів судмедекспертизи. Вони будуть за місяць. Світлана Шумна, Андрій Прокоп'єв, новини.
Сьогодні у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді, що на вулиці Нечая, 29, розпочався зимовий IT-табір неповного дня. 15 дітей віком від 9 до 11 років протягом 10 днів навчатимуть IT-технологій та створювати веб-сайти. Ми потім додамо картинку, але вже завтра. І там йде тільки один тех. Він не має закриваючого, але він має розширення. Зараз в мультимедійній лабораторії під назвою «Медіа Старч» знаходиться у читальні. Діти вивчають основи інформатики, графічний дизайн та веб-програмування. Це відбувається вперше, придумали ми з дирекцією. Тут ми будемо вивчати графічний дизайн, веб-програмування за допомогою HTML і CSS. Також вони створять невеличкий сайт за допомогою HTML і CSS і вивчать основи робототехніки, як складати роботи і як їх програмувати. Віталій Бортняк створює веб-сайт і навчається розробляти алгоритми. Я тільки що програмував свій сайт на HTML. Це мій веб-сайт, який я потім зможу виложити в Google Chrome. Тільки що почав, поки ще недовго. Ну, на мою думку, якщо хочу створити гарний сайт, треба багато. Данило Петров працює за допомогою візуального програмування. Я тільки що програмував, візуально програмував на сайті code.org за допомогою блоків. Тобто я ставив блоки і через них об'єкт рухався або щось там робив. Розвиває те, що ти зможеш програмувати, тобто будеш знати деякі коди вже з мови програмування. Я коли виросту, мрію стати програмістом. Ну, да, програмістом. Там програмувати різні ігри. Навчання тривають протягом 4 годин. Щоб очі не втомлювались, діти працюють із тренажером для зору. Перед початком заняття ми включаємо ці вправи, починаємо перший раз робити перед заняттям. І ці вправи нам нагадують погодинно, щоб наші очі не перевтомлювались і відпочили. Якраз зимові канікули і, думаю, багато дітей не мають що вдома робити, а батькам на роботу. І вирішили створити спеціально для дітей IT-табір, щоб вони могли розважатися і підівчити себе в веб-технологіях, графічному дизайні та різних напрямках моделювання. Табір у читальні діятиме до 17 січня, каже Наталя Данилевська. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини. Це вся інформація, яку я встигаю вам розповісти сьогодні. Більше сюжетів та новин ви можете переглянути на нашій сторінці у соцмережі Facebook. Новини є й Тернопіль, обласне радіо. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 19-й годині. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора.